Ось це одна з камер, встановлена поблизу місцевого ставка. У селищі сталося декілька крадіжок, а злодіїв не спіймали, розповідає заступник селищного голови Роман Снєсар. Було декілька пограбувань приватних підприємців. Там, де технічно неможливо було встановити ці відеокамери на стовбах обленерго, Кіровоград обленерго, підприємці дозволили встановлювати ці камери у себе на торгових точках. Також дозволили підключити ці відеокамери, запитати від електропостачання. Поки що йдуть позитивні відгуки від громади, тому що вони говорять про те, що давно вже пора було це зробити, але вони експлуатуються тільки тиждень. За словами селищного голови, встановити камери планували 6 років тому. Реалізувати задумане вдалося цьогоріч. Камери працюють як вдень, так і вночі. За цей тиждень, що вони встановлені, дійсно звертають увагу і жителі, і менше порушують і право дорожнього руху, і всіх інших місцях, де вони встановлені, це центр, це вокзал, це школи. Цілодобове відеоспостереження не заважає, говорить житель селища Олександр Зелений. Я думаю, хто закон не порушує, то йому це завжди не буде ніякої, скажімо так, створювати проблеми. Система відеонагляду з 14 камер заведена до чергової частини місцевої поліції. Ось тут цілодобово працівники поліції переглядають та зберігають інформацію з камер. Так виглядає монітор з зображеннями з усіх камер, показує начальник місцевого відділення поліції Володимир Кучер. Камери встановлені в місцях, де масове скупчення людей проходить, де жвавий рух автотранспорту відбувається. Тобто за рахунок того, що на камерах можна розпізнати як номерний знак, розпізнати особу, яка рухається. Якщо вчинене водієм порушення правил дорожнього руху, тобто завдяки перегляду камер можна встановити дійсний факт, що відбулось порушення, і людину притягнуться до відповідальності. Наступного року проект «Безпечне місто» планують продовжити. Зараз визначають місця, де встановлять камери, розповів селищний голова. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. День за днем.